У Кропивницькому чимало власників собак. Проте спеціально визначених місць для вигулу тварин немає, тож чотирилапі справляють свою справу усюди – від спальних мікрорайонів до центральних вулиць. Така поведінка таких власників собак вражає відповідальних кропивничан, які за своїми тваринами прибирають. Одна з них – Вікторія. Прибирают тут очень мало людей, буквально там человек 6-7, все остальные не убирают. И мы этим очень обеспокоены, потому что мы тут каждый день. Власники собак, які не прибирають у громадських місцях за своїми домашніми улюбленцями, мають платити штраф. У Кропивницькому за цим слідкують поліція та інспекція з благоустрою. Нікому не дозволяється вигулювати собак без інвентаря спеціально, за яким... яким можна прибрати після собаки фекалії. 152 стаття передбачує штрафні санкції від 340 до 1360 на фізичних осіб, і на юридичних осіб, і на посадових осіб від 850 до 1700 гривень. Попри те, що у дворах, парках та просто на тротуарах міста нерідко можна побачити сліди вигулу собак, минулоріч до інспекції зі скаргами на неприбрані фекалії звертались всього 5 разів. Ми ж не будемо за кожною собачкою ходити і за кожним цим. Але коли ж скарги є, ми виходимо, реагуємо, складаємо протоколи на власників. Тим часом уникнути штрафу та не засмічувати рідне місто нескладно. Зараз для прибирання фекалій тварин у зоомагазинах продають спеціальні пакети на різний смак та гаманець. Вони є різні, вони є від 10 гривень до 25 гривень. 25 – це найдорожчі, але вони йдуть біорозчинні. Тобто можна пакетик цей, власне, з усім змістом викинути десь або закопати, і він розчиниться. Дуже важливо, аби власники турбувалися за своїми вихованцями і прибирали за ними всі їх фекалії. Також у магазинах можна знайти спеціальні совки та диспансери, в яких зручно зберігати пакети. Тож прибирання за улюбленцем можна зробити комфортним процесом. Тим часом Вікторія вважає, не тільки власники собак, а й місто має турбуватись про комфортні умови вигулу собак. Конечно, хотелось бы, чтобы наша міська рада хотя бы обратила на это внимание, хотя бы поставила мусорку какую-то с обозначением для собак, хотя бы поставили вот какую-то табличку, что штрафовать будут этих людей, они же все-таки наш город засоряют. Штраф за недотримання чистоти власникам собак складає від 170 до 340 гривень, а в разі повторного порушення – 510 гривень. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.